17 на годиннику. Ви дивитесь новини на Суспільному. З випуском у студії Надія Панасюк. Моє шанування. У ці хвилини працівники муніципальної варти Луцька зносять паркан на центральному ринку. Про це кореспондентам Суспільного розповів Петро Юровчик, який перебуває на місці. Деталі у наступному випуску новин. На державному підприємстві «Волиньвугілля» з 9 ранку тривають збори трудового колективу шахт «Бужанська» та шахти номер 9. Розходитися гірники не будуть, поки директор шахти «Бужанська» не напише заяву на звільнення. Сказав журналістам Суспільному голова первинної профспілкової організації 9-ї шахти Тарас Біляк. Він каже, в актовій залі підприємства зібралося понад сотня гірників. Шахтар перелічує інші вимоги колективу до виконувача обов'язків генерального директора підприємства «Волиньвугілля» Володимира Юрківа. І основна ще вимога йде від Бужанки, щоб їхній директор написав заяву на розрахунок. Чому вимагають? По-перше, немає ніякого фінансового забезпечення. Взагалі бездіяльні. Шахти за півроку став в аварійній ситуації. Відгрузки вугілля нічого нема. На Бужанці лежить більше 15 тисяч і ніде воно не реалізовується. Шахти підтримують зараз життєдіяльність, люди виходять на чергування, відкачується вода, ну, повністю забезпечення. І акція буде продовжуватись доти, поки він не виконає вимоги колективу. І далі до інших тем. У міжнародному пункті пропуску «Устилуг» прикордонники виявили прихований від контролю товар на суму майже 300 тисяч гривень. Про це розповіла телефоном Суспільному речниця Львівського прикордонного загону Ярослава Мельник. Польщі прибули автомобілі марки «Фіат» та «Фольксваген» української реєстрації. Враховуючи всі профільні аналізи і ризики щодо можливого незаконного переміщення товарів, прикордонники Львівського загону спільно з працівниками митниці ініціювали поглиблений огляд транспортних засобів. В ході подальшої перевірки було виявлено 10 мобільних телефонів та під капотом одного з автомобілів 30 планшетів відомих марок. Виявлений товар вилучено встановленим порядком. Волиняни відзначили 159-ті роковини з дня смерті українського поета та письменника Тараса Шевченка. Вшанувати його пам'ять до монумента у Луцьку прийшло 130 людей. Про це з кореспондентом Суспільного розповіла старша інспекторка відділу превенції Луцького міського відділу поліції Мирослава Радзивіл. Подробиці заходу у матеріалі Петра Яровчика. Ходою лучани і гості міста йшли від театрального майдану Луцька до пам'ятника Тарасові Шевченку, що на проспекті Волі. Тут духовенство відслужило панахиду. І спокій спочилого раба твого преснопам'ятного Тарасія, Христе Боже наш. Студентка Ольга Ліщук каже, у її родині шанують вірші поета. Моя прабабуся, вона, не дивлячись на те, що вона була людиною невченою, вона читала його вірші на пам'ять, вона привела мені цю любов. І так, такі вірші, як Катерина, Наймочка, я вміла їх читати повністю на пам'ять. Людина з великої букви, людина, яка принесла велику шану українському народові. І ця людина повинна завжди бути в нашій пам'яті, в пам'яті наших нащадків. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою Сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руки і просто в школу завела до п'яного дядька в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала, якісь з нас люди. Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема неправди за собою. Ходімо, серденько моє, мій друг лукавий, неубогий. Ходімо далі, далі слава, а слава заповідь моя. Лучанка Марія Ковальчук каже, цей вірш Шевченко присвятив своїй сестрі. Жінка розповідає, вдома перечитує його твори, має 5 кобзарів. Те, що він писав в своїх творах, воно те, як нібито сьогодні, що він писав, і сьогодні це все справжується. А читаю часто, от знаєте, як часом якийсь такий неспокій чи щось сум, береш і читаєш кобзаря, і якийсь трошки настрій піднімається. Ми повинні приходити, ми повинні пам'ятати, це наш геній. Минає 25 років, як у Луцьку відкрили пам'ятник Тарасові Шевченку. Видавець Дмитро Головенко розповів, на будівництво пам'ятника волиняни збирали гроші із 1988 по 1994 роки. Всього тоді зібрали майже 7 мільйонів карбованців.
це тисячі людей, список яких наводить Микола Онуфрійчук у своїй книгі. І він сам, який очолював тоді Волинське відділення Українського фонду культури, настільки добре ставився до тих грошей, що в кінці за тих 6 років фонд у банку зібрав 1,5 мільйона процентів за ті гроші, що збирали громадяни. І збирали громадяни Луцька, всієї області, тут багато шкіл, багато підприємств, тут лікарі, тисячі людей. Не втечете і не сховаєтеся, всюди вас знайде правда мста, а люди підстережуть вас на то теж, уловлять і судить не будуть. В кайдани туго окують, село на зрище приведуть, і на хресті отім без ката і без царя вас біснуватих розтнуть, розірвуть, розіпнуть. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк. І цією інформацією випуск завершуємо. Повна інформаційна картина дня до вашої уваги вже о 19:00. До зустрічі.